кожному з нас живе дитина. Зі своїми почуттями, мріями і бажаннями. Час зимових свят особливий. Чудеса навколо нас. Дива стаються з тими, хто в них вірить. І залишає місце в душі для казки. Тому у новому році бажаємо втілити вам найзаповітніші дитячі мрії. І поставити перед собою нові, неймовірні цілі. Змінювати на краще себе і цілий світ. І нехай дитина у вашій душі посміхається.